Прості правила рятують життя. Одне з них – правило двох стін. При обстрілі перша стіна бере на себе силу вибуху, друга захищає від наслідків руйнування. Тому між вами і гіпотетичною небезпекою повинно бути як мінімум дві стіни. Пам'ятайте про це у разі, коли не маєте змоги потрапити в укриття під час повітряної тривоги. Сергій Крук, голова ДСНС України.